На каналі ЕКО-ТВ новини, у студії Наталя Маслова. Вітаю вас. Нові антирекорди. Ліжка заповнюються, натомість деякі міста проти карантину вихідного дня. Опалювальний сезон не для всіх. Через борги він під загрозою зриву у деяких містах України. Скільки коштуватиме хліб до нового року? Думка експерта спеціально для ЕКО-ТВ. В 11 населених пунктах через борги не почався опалювальний сезон. Без тепла залишаються жителі Дніпровської, Житомирської, Луганської, Одеської, Харківської областей. Список боржників за останні 4 місяці значно скоротився. Було 109, нині 16. Заборгували і 16 підприємств у Кам'янському, Житомирі, Києві, Старобільську, Щасті, Ілічівську, 4 одеських компаніях, Хрині, Хлібодарському, Харківській області та 3 підприємствах Харкова. Ціни на електроенергію для бізнесу рекордно виросли. Так, на 13 листопада середньозважена ринкова ціна за мегаватт на годину найвища від початку поточного року – 1777 гривень 84 копійки. Упродовж листопада вартість зросла більш ніж наполовину. Подорожчали і оптові ціни на електрику. Підняття тарифу на передачу електроенергії потужними магістралями зачепить пересічного споживача в тому плані, що зростуть тарифи для великих потужних підприємств, а відтак їхня продукція зросте. Тому що потужні підприємства в дійсності підключені не до мереж Обленерго, а саме до високовольтних мереж компанії Укренерго. І зростання тарифу на передачу електроенергії, звісно, що потягне за собою зростання вартості всієї продукції, які виробляють ці заводи. В основному це металургійні комбінати, які споживають багато електроенергії, і їх це ударить сильніше, ніж інших споживачів. Майже 60% ліжок у комунальних лікарнях столиці заповнені хворими на COVID-19. Кількість ліжок – 4450. А Міністерство охорони здоров'я дозволило лікувати коронавірус реконвалесцентною плазмою з крові тих, хто вже перехворів. В організмі таких людей мають виробитися антитіла. На момент забору плазми потенційний донор має бути вже здоровим від COVID і пройти ретельне лабораторне дослідження. Одеса не планує запроваджувати карантин вихідного дня. Ані місцева, ані обласна територіальна комісія не ухвалювали жодних рішень. У місті зберігається помаранчевий рівень небезпеки. Не підтримали введення карантину у вихідні інші міста, серед них Черкаси, Мукачеве, Рівне, Слов'янськ, Миколаїв. А от Львівська міськрада збирається подати до суду на рішення Кабміну. Міністр охорони здоров'я каже, ситуація з COVID катастрофічна. Хочете покуражитися? Хочете робити фарс на здоров'я людей? Так і що хочете покуражитися, поїхали зі мною в реанімацію. Покуражтесь перед людьми, які помирають кожного дня. Покуражтесь перед людьми, які в очах єдине, які лежать в реанімації. Допоможіть, будь ласка. Покуражтесь перед лікарями, які кожного дня роблять все, щоб зберегти життя людей, саме життя людей. Сімдесят відсотків українців вважають, що після відкриття ринку землі більшість сільськогосподарських земель скуплять олігархи. А понад 40% опитаних сказали, що земля не може бути об'єктом купівлі-продажу. І майже стільки ж допускають таке, проте не розуміють умов обігу землі. 13% респондентів не визначилися. Опитування провів фонд Деміініціативи разом із Центром Разумкова. Найбільше ж українців цікавить питання ціни на хліб. Чи буде вона зростати, ми поцікавились в аграрного експерта. Ми говоримо, наприклад, про собівартість хліба, який буде сказати. Ну, за нашими прогнозами, ще до кінця 2020 року ціна на хліб зросте в порядку від 10 до 15%. І це більше обумовлено загальна ситуація теж в зернових світі, тому що хочемо ми чи не хочемо, але ми є ринково
орієнтованою країною, і, звичайно, та ціна, яка формується на пшеницю в світі, багато в чому вона відображається і на внутрішній ціні України, незалежно від того, чи вона продається всередині, чи вона йде на експорт. І вона в цьому році значно дорожча, чим була минулого року. Відповідно, що це призведе до часткового зростання ціни на хліб. Якщо на коронавірус захворіють усі заступники голови Верховної Ради, то проведення пленарних засідань під питанням. У регламентному комітеті не знають, як діяти. Захворіли спікер парламенту Дмитро Разумков і його перший заступник Руслан Стефанчук. Пленарні засідання може проводити лише заступниця голови Олена Кондратюк. Коли готували регламент, ситуація була іншою. Ніхто не очікував такої, як нині, сказав голова комітету Сергій Кальченко. IT-галузь в Україні через пандемію недоотримала за два квартали року майже 200 мільйонів доларів. Це розрахунки експертів Офісу ефективного регулювання. Попит на послуги зменшився через фінансові проблеми замовників, хвороби співробітників, зменшення продуктивності внаслідок карантинних обмежень. Останні 9 років українська галузь IT стрімко розвивалася і мала позитивну динаміку. Зараз темпи зростання скоротилися і стали найнижчими з 2014 року. До міжнародних подій. 10 лідерів опозиційних партій затримано у Єревані. Серед них навіть голова опозиційної проросійської партії, процвітаюча Вірменія, представник партії Дешнак Цютюн, заступник голови опозиційної республіканської партії. Нагадаємо, протести у Єревані почалися у ніч на 10 листопада через підписання мирної угоди щодо Нагірного Карабаху між Вірменією, Азербайджаном та Росією. У Вірменії цю угоду сприйняли як капітуляцію перед Азербайджаном. Опозиція та протестувальники вимагають відставки прем'єр-міністра Ніколи Пашиняна. Що демонструє кавказький конфлікт, ми поцікавилися в експертки з міжнародних питань Юлії Осмаловської. Не можна вважати підписану мирну угоду завершенням конфлікту довкола Нагірного Карабаху. Ну, передусім, через що? Є дуже багато факторів невизначеності. Чи буде Вірменія виконувати зобов'язання за цією угодою? Всі проти цього, окрім прем'єр-міністра, який поставив свій підпис. Вірмени можуть оголосити цей підпис нікчемним, який не веде до юридичних наслідків. По-друге, помста. Вірмени вважають, для них це катастрофа, це дійсно капітуляція. Тут за змістом цієї угоди Азербайджан отримав все, він фактично повернув ті території, які захопила Вірменія 28 років тому, Вірменія не отримала нічого. Тому тут не можна вважати це мировою угодою, компромісною, де кожна із сторон пішла на поступки і посунулася від своїх попередніх позицій. Азербайджан отримав все, що він декларував з самого початку. Тому це прикра поразка Вірменії, однак з ним це не завершується. Вірменія зараз буде якимось чином намагатися компенсувати, якщо хочете, цю трагедію для себе. У 6 штатах США досі не оголосили переможця президентських виборів, і вони мають критично важливе значення для обох кандидатів. Розрив там часто становить кілька десятків тисяч голосів. Штаб Трампа вимагає перерахунку, заявляючи про значні порушення та фальсифікації. Попри те, що більша частина великих ЗМІ говорить про перемогу Джо Байдена на виборах у США, результати в 6 штатах досі не є остаточними. Там розглядають судові позови і перераховують голоси. У підвішеному стані – Вісконсин, Мічиган, Пенсильванія, Джорджія, Невада та Аризона. Нещодавно в Джорджії постановили повністю і вручну перерахувати всі бюлетені. Згідно з останніми даними, там Байден обганяв Трампа на 14 тисяч голосів. Настільки незначний відрив і став приводом для перерахунку. Рішення ухвалили на тлі заяв штабу Трампа про порушення і фальсифікації під час підрахунку бюлетенів у цьому штаті. До 20 листопада за законом тут повинні оголосити остаточного переможця. У Вісконсині Байден випереджає Трампа всього на 20 тисяч голосів. Це близько 0,6%. Перерахунок призначають, якщо розрив не перевищує 0,1%. Водночас спікер законодавчих зборів штату висловив занепокоєння через повідомлення про фальсифікації і вкидання бюлетенів, що прийшли поштою.
У Мічигані ж тих, хто проголосував, виявилося на 240 тисяч більше, ніж зареєстрованих жителів, яким уже є 18 років. До того ж, не кожен житель штату може голосувати, бо частина населення – іммігранти. Також прес-секретар Білого Дому недавно оголосила, що вона на руках має сотні офіційних свідчень людей про порушення під час виборів у Мічигані. Зокрема, у них йдеться, що величезна кількість бюлетенів була з однаковими підписами, а також, що одні й ті ж бюлетені по кілька разів проганяли через машини для голосування. Пенсильванія – ще один важливий штат, де багато виборників. Недавно Руді Джуліані, юрист Дональда Трампа, сказав, що в містах Філадельфія і Піттсбург було подано понад 650 тисяч незаконних бюлетенів. Тобто жоден із них не змогли перевірити спостерігачі від республіканської партії. Відповідно до закону штату, під час підрахунку повинні бути представники обох політичних сил. Команда Трампа подала до суду. В Аризоні, де підрахували 98% бюлетенів, Байден лідирує з відривом усього 10 тисяч голосів. Там теж усе йде до перерахунку. Подано позов, згідно з яким у найбільшому окрузі Марікопа працівники виборчої комісії неправильно інструктували людей, що приходили голосувати особисто, через що автомати не враховували їхніх голосів. А Джо Байден уже почав виконувати обов'язки президента. Він провів телефонні переговори з лідерами низки країн, зокрема Японії, Південної Кореї та Австралії. Але не всі лідери поки визнають його переможцем. Так, президент Мексики ще раз зазначив, що привітає переможця тільки коли завершаться всі судові процеси. Політичні ноу-хау у Гонконзі, продемократичні гонконгські законодавці масово подали у відставку через дискваліфікацію їхніх колег. Рада виключила 4 членів на основі резолюції, яку ухвалили у Пекіні. 15 продемократичних депутатів парламенту Гонконгу оголосили, що йдуть у відставку на знак протесту. Кількома годинами раніше 70-місна законодавча рада дискваліфікувала 4 опозиційних членів. Їх звинуватили в тому, що вони ставлять під загрозу національну безпеку. Рішення, яке сьогодні ухвалила центральна влада, просто свідчить, що розподіл влади в нас заберуть, і вся влада буде сконцентрованою в руках голови адміністрації. І, звісно, цей голова – маріонетка центральної влади в Пекіні. Саме тому ми кажемо, що настав кінець принципу «одна країна, дві системи». Дискваліфікація стала можливою після того, як парламент Китайської Народної Республіки ухвалив резолюцію, що дає змогу виключати депутатів зі складу законодавчої ради Гонконгу без рішення суду. Тепер це можна робити на основі нового закону про нацбезпеку, який влада КНР запровадила в регіоні влітку. Тож законодавців, яким висунуто звинувачення в підтримці незалежності Гонконгу, в зв'язках з іноземними силами чи створені загрози нацбезпеці, можна позбавляти повноважень. Я більше не можу продовжувати свою місію як законодавець – обстоювати демократію і свободу в Раді. Однак можу пообіцяти, що й далі робитиму це разом із жителями Гонконгу. Я й далі обстоюватиму основні принципи свободи, демократії, справедливості та правосуддя. Ми не можемо здатися. Попереду лежить вибоїста дорога. Буде дуже складно і непросто. Та я вірю в Гонконг і всіх гонконгців просто тому, що ми знаємо, що є численна молодь. Чимало гонконгців різного віку, які готові жертвувати заради Гонконгу. Під час передання Гонконгу від Великої Британії КНР в 1997 році було підписано договір, який на 50 років гарантував регіону демократичні свободи. Однак останніми роками тут постійно спалахують протести, бо, як кажуть люди, керівна в Китаї компартія і далі обмежує їхні права. Україна досліджуватиме Місяць та Марс. Ми приєдналися до космічної програми НАСА під назвою «Артеміда», проінформувала прес-служба Державного космічного агентства. Відтак ми стали 9-ю країною підписантом угоди разом із США, Великою Британією, Італією, Канадою, Австралією тощо. Причому у переліку немає Росії та Китаю. Як заявив голова агентства Володимир Усов, це дуже важлива угода, адже Україна зможе реалізовувати свої власні проекти у партнерстві з провідними космічними агентствами світу. Досвід і науково-технічні можливості ми маємо. Артеміда – це програма США по поверненню людей на місяць. Однією з цілей програми є відправлення на Південний полюс першої жінки і наступного чоловіка.
В Україні зникає риба. Причин тому багато, і браконьєрство відіграє у цьому процесі далеко не першу роль, зазначають експерти. Головна причина – гідробудівництво. Перетворення річок на каскади ставків вбиває рибу масово. Бездумна діяльність людини змінила режим багатьох водойм, насамперед їхню здатність самоочищуватися. По-друге, забруднення промисловими і побутовими стоками. Незаконний видобуток бурштину, приміром, настільки замулив стічні води, що у річках Полісся риба стала рідкістю. Ну і занесення чужорідних видів, не характерних для даної території. Вони поїдають ікру і молодь. У Дніпрі майже зникли такі види, як підуст, марена та вирозуб. Тим часом учасники екологічно-глибоководної місії, яку торік проводили в Індійському океані, оприлюднили свої відкриття. Вони кажуть, що виявили десятки нових видів риб, коралів та інших організмів. Учасники глибоководної дослідницької місії «Нектон», яку здійснили торік в Індійському океані, оприлюднили свої відкриття. Науковці кажуть, що виявили десятки невідомих видів риб, коралів та інших організмів. Попередні експедиції проводили біля Сейшельських островів на глибині не нижче, ніж 30 метрів. Саме настільки можуть максимально зануритися аквалангісти. Але під час місії «Нектон» уперше вдалося дослідити океан на глибині до 450 метрів. Зокрема, у районі атола Альдабра, яке є у списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Для цього використовували пілотовані підводні апарати і субмарини. Це не було сюрпризом. Ми очікували побачити чимало нових видів, бо багато з цих місць раніше не досліджували. Очевидно, що якщо ви візьметеся за нову ділянку, на якій проведено дуже мало досліджень, то найімовірніше ви знайдете нові види. Дослідники також помітили в районі атола Альдабра багато морських хижаків. Це свідчить про те, що ужиті раніше заходи щодо захисту океану діють. Ми знаємо, що здорові екосистеми – це ті, де є багато всіляких хижаків. Водночас науковці попереджають, нераціональний рибний промисел негативно впливає на океан та його біорізноманіття. У незахищених районах було виявлено набагато менше хижаків, які є останньою ланкою харчового ланцюга, таких як, приміром, морських окунів. Семитижнева експедиція до глибин Індійського океану завершилася у квітні 2019 року. Обстеживши близько 30 квадратних кілометрів морського дна, вдалося зібрати приблизно 1300 зразків і 20 терабайтів даних. Наступну п'ятитижневу місію, яка мала початися в березні, довелося скасувати через пандемію коронавірусу. Науковці сподіваються відновити свої дослідження в другій половині 2021 року. На цій фермі в Косові після збору врожаю залишилося багато непоказних фруктів та овочів. Зазвичай їх викидають, але косовські волонтери не дають їм пропасти. Усі забраковані помідори, перці і кабачки збирають. З них приготують смачний суп. Ми проводимо цей захід, щоб зберегти продукти, які можуть просто пропасти. Ми приготуємо їх і роздамо людям. Так ми почнемо публічний діалог про харчові відходи загалом і про те, як зменшити їхню кількість. Фермери змушені викидати частину врожаю, бо магазини не приймають овочі та фрукти нетоварного вигляду. Маю ферму площею 2000 квадратних метрів. Із усіх фруктів і овочів, які я вирощую, у відходи йде приблизно 1,5 тонни. Зібрані овочі волонтери відвозять до Приштини. Тут вони щорічно проводять спеціалізований фестиваль. Цього разу він проходить під гаслом «Страшна їжа». На ньому варять супи, готують соуси, а потім пригощають відвідувачів. Ідея збирати і готувати овочі замість того, щоб викидати, буде корисною всій планеті і людям. Організатори також розповідають гостям, як важливо й удома не викидати харчі, які ще можна з'їсти. За даними продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, щорічно в усьому світі у відходи потрапляє 1,3 мільярда тонн продуктів. І на завершення про погоду. Цьогоріч Україну чекає тепла зима. Синоптики прогнозують, що температура буде вище на 2 градуси, ніж зазвичай. Проте перший сніг ми побачимо не раніше 6 грудня. Зараз же температура середня тримається у рамках 4-5 тепла. Отже, такими були і новини. Дякую, що були з нами. Зустрінемось завтра. Нехай вам щастить.